Євген Погорєлов, автор дитячих казок, вважає, що сучасні діти потребують особої уваги. Його казки написані зрозумілою для дітей мовою. А ще твори не тільки розважають малечу, а й допомагають у вивченні іноземної мови. Так, доброго ранку. Ще Євген Погорєлов сьогодні у нас виступає як автор проєкту на громадський бюджет, саме «Водоспад в Миколаєві. Казкове джерело». Так, і хочеться запитати, чи буде воно розмовляти англійською, щоб вчити дітей, чи все в чому особливість саме цього казкового джерела? Я думаю, що скоріше воно буде тішити приємним журчанням води. От, не буде воно розмовляти англійською, але буде сприяти для того, щоб вчитися. Для всього, я думаю, ми хочемо створити простір, на якому буде дуже комфортно проводити невеличкі заходи, там етнофести, артфести і будь-що, хочеш лекцію, хочеш навчання, хочеш просто для натхнення місце. І ми хотіли б, щоб це було саме таке місце, де буде дуже круто. Воно має дивовижний вид на місто, на Намив. І там дуже багато моментів, за які його можна любити. Давай спочатку повернемося до того, де ж саме це буде місце, бо ми вже знаємо, що гарний вид на Намив. Давай розкажемо, де саме це місце буде. Це Велика Корениха, це Заводський район, фактично. Це буквально 7 хвилин їхати автівкою від центру міста. Тобто це дуже поруч, туди абсолютно нормально їздить громадський транспорт, і від дороги до самого міста йти ще хвилин 7. Тобто це близько, це зручно, вже готовий ландшафт, тобто він вже створений дуже ідеально, і якихось втручань треба мінімум для того, щоб це зробити. Як то кажуть, просто треба облагородити. От. І ми вирішили створити там водоспад. А чому б ні? Як виникла ідея саме це місце взяти, зробити його водоспадом? Про саме джерело, там фактично існує джерело, причому це історична пам'ятка. Воно там рятувало місто не раз, коли там були, здається, турецькі конфлікти, там ще 200 років тому. І там воно над джерелом збудована вже конструкція, вже будова є, ще 812 року. Тобто дуже стара і дуже чудове місце. І якось я його завжди любив, і воно таке тихе, затишне, з чудовим краєвидом. Просто дивовижним. І коли хтось мені ще навесні сказав, так от громадський, там ти ж чомусь людям здається, що я щось там роблю таке велике соціальне, ти ж багато всього робиш, давай на бюджет. Я кажу, ні, де бюджет, я цього всього не люблю. І кажу, що дуже багато людей, хто створює щось добре, там дитячі майданчики, парки, сквери і там спортивні майданчики. І ці люди роблять круті штуки, і де я. І що я можу запропонувати? Тобто бути одним з мені. Не цікаво, є люди, які вже мають досвід в цьому. А потім так в останній день, коли можна було подавати проєкт, виникає ідея створити цю територію, просто трошки прикрасити, трошки прибрати, там зробити якісь додаткові зручності для того, щоб підкреслити ті речі, які там вже існують. Тобто джерело, водоспад, він справді там вже існує. Просто він невеличкий, він там 1.3 метри десь завишки, він впадає в ріку, біля нього можна сфоткатись, все добре. Але ми хочемо трошки копнути, трошки підкласти, щоб він був 7-8 метрів, може навіть до 10, як там вже буде зручно. Ми хочемо зробити тераси дерев'яні, щоб там можна було проводити час, поставити майданчик і якось це так. Парканчики, обов'язково парканчики, бо там є обривчики такі в ріку, причому вони каскадні йдуть, тобто можна декілька терас каскадних зробити. Дуже круто і буде дуже затишно, дуже безпечно, більш безпечно принаймні, ніж зараз. І там є купа таких особливостей, які мене особисто надихають. І я такий думаю, таку штуку можна зробити. І ми так просто на колінках ми створюємо цей проєкт для того, щоб спробувати, а може. А номер проєкту сотка, так? Сто. Такий саме цікавий номер. Отже, голосувати ще залишається 2 дні. Як там взагалі зараз стан? Чи слідкуєш ти за тим, що там вже? Звичайно, слідкую. Так. Але так, знаєте, ми маємо мало, але твердих прихильників. Насправді, я відійшов від ідеї напрячь всіх навколо знайомих, родичів, щоб вони напрягалися якогось, сітєвий маркетинг створювати. Мені
було цікаво, ну, наскільки отримати там, ну, якісь гроші і так далі. Мені цікаво просто зробити, щоб у миколаївців була думка про те, що ми можемо щось зробити, щось велике, щось дійсно таке цікаве, що буде не тільки нас, ну, мешканців міста, да, тішити, а це буде щось, чим ми будемо пишатися. Коли приїздять до нас гості, кажуть, що у вас подивитись? Ну, якось так воно не дуже багато всього, є якісь пам'ятки і так далі. А коли ти скажеш, що водоспад, ну це круто. І я хотів би зробити круту річ, і для мене більше важливо, щоб люди зрозуміли, що у нас є напівготові варіанти, які можна доробити до того, щоб цим дивувати, ну, країну. В принципі, країну, да, може навіть більше. І, ну, то саме тому водоспад. Тобто, і саме тому мені не цікаво зібрати там 100 знайомих, да, які проголосують. Мені цікаво, щоб люди дізналися, щоб вони подумали і самі прийшли до висновку, що це круто. І коли я зберу ну, якусь кількість таких людей, я можу працювати з ними далі. От закінчиться зараз громадський, ну і добре. Так, я хотіла запитати, якщо раптом все ж не переможе проєкт, чи буде він якось далі розвиватися? Чи буде... Я би хотів, тому що ми якось, знаєш, розігналися, і вже зупинитися дуже важко, вже багато ідей. Я поїздив по Україні, поспілкувався з архітекторами, ландшафтними архітекторами, які створювали багато різних парків в Україні. І людям настільки зайшла ця ідея, що вони абсолютно безкоштовно готові давати якісь поради. Тобто вони не готові витратити місяць на створення ландшафтного проєкту, да, там задарма, умовно кажучи, бо ми в бюджет проєкту заклали, ну, вартість задарма для таких людей. Але вони готові співпрацювати, витрачати якийсь час на консультації і казати, що буде краще зі свого досвіду, зі свого, причому навіть світового досвіду, бо вони будують ландшафти не лише в Україні. І коли ти маєш таке, ну, підґрунтя, коли ти маєш вже, ну, оточуючих, які бажають тобі допомогти, ти просто, ну, не можеш зупинитись, да, і ти маєш це робити. Звичайно, буде в грошах якесь питання, да, але ми будемо шукати якісь виходи. І, ну, не секрет, що те, що робиться через бюджет, коштує втричі дорожче, да, тому я думаю, що більш скромну ціну ми зможемо зробити багато. І ми, ну, хочемо далі йти в будь-якому сенсі. Ну, будь-якому. Це дуже круто, крута така позиція активна. Я думаю, все ж, якщо маєте, вам подобається цей проєкт, хочете, щоб з'явилася класна зона у нас в Миколаєві і, б сказала, в області, обов'язково голосуйте номер 100, номер проєкту. До завтра. Це до якої години завтра можна ще? Здається, до 12. Я тут трошки плаваю. Да. Мені просто дуже хотілося б, щоб це було не просто місце, да, де там затишно, приємно і так далі. Ти розумієш, там неймовірні танки. Там, ну, просто схід сонця з багатоповерхівок на Миву, це дуже красиво. Ввечері вони всі світяться. Не треба вже їхати в розсад, щоб подивитися на нічне місто. Да? Там, це можна все зробити. Це стане для багатьох місцем натхнення. Для когось просто для подумати про життя. Да? Для когось просто прогулятись. Там багато місцевих мешканців, яким, ну, дуже приємно буде, що в них з'явилося щось таке цивільне і приємне, де можна проводити час. Там будуть гратись діти. Для когось це буде з вечора, для якоїсь парочки це навіть буде перший досвід або перший початок стосунків, да, тому що на світанку там неймовірно, там просто можна туди просто поїхати подивитись. Для фотографів це будуть неймовірні фотографії на фоні водоспаду. І не треба нікуди їхати. Все тут поруч, просто, ну, трошки зусиль, трошки бажання. Так, просто озирнутися навколо. Да. Дякую за таку активну позицію. Євген Погорелов, автор проєкту «Водоспад в Миколаєві, казкове джерело», був сьогодні у нас в гостях. І я просто бачу, як у Євгена палають очі саме ці ідеї, тому я думаю, що все одно на цьому ти з командою не зупинишся, воно буде йти далі, так і все ж розвиватися.